У самому центрі Одеси на розі вулиць Преображенської та Великої Арнаутської спалахнула пожежа у старовинному будинку. Займання сталося у квартирі на другому поверсі. Була загроза розповсюдження вогню на сусідні помешкання. Рятувальники локалізували пожежу на площі 70 квадратних метрів. Попередньою причиною у ДСНС назвали коротке замикання електромережі. Загиблих та постраждалих немає. Через значну задимленість рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору в ланці газодимозахисної служби. Була загроза розповсюдження пожежі на інші квартири. Проте рятувальники вчасно локалізували пожежу. Внаслідок пожежі знищено майно. В квартирі приймало участь 32 вогнеборця Одещини. Зазначу, що через спекутну та посушливу погоду 28 та 29 травня на Одещині буде підвищений рівень пожежної небезпеки. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначили, що у цей час суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини здатна поширитися на великі території. Також рятувальники нагадують про небезпеку відвідування лісосмуги та відкритих територій, в яких велися або продовжуються бойові дії.